бачили, що Полтавська область готова стати не тільки майданчиком, а ще й активною підтримкою до якісних змін. Тому що працюючи заступником профільним вже більше 2 років, і, як кажуть, не дай Боже тобі жити в епоху змін, але в даному випадку ми маємо можливість впливати на ці зміни завдяки і вашій ініціативі, і також вступати і в дискусію, і також підтримку, і виступити майданчиком не тільки для дискусії, а й впровадження саме тих якісних змін, кадрових змін, підтримати зміни до законів. Тому сподіваюся, що сьогоднішня зустріч вона буде результативною. Готові сприймати і критику, зауваження, відстоювати також свої позиції. Тому дякую вам за те, що ініціювали. І сподіваюся, не в останній раз. Тому вільної всім роботи сьогодні.